referee for today, Kata Bronsfield of match number two. Please, all the judges and the referees, proceed to our main podium. Inclusive verbs, Kata wearing red from the United States of America, Ariel Torres. I'm calling now our wearing blue from Japan, Kazumasa Moto. Aka Kurunufa, Ao and Kaku. От, власне, ще одна бронзова дуель, теж індивідуальне ката. На цей раз позмагаються американець Аріель Торес Гутьєрес та японець Казумаса Мото. Вони також між собою розіграють одну бронзову нагороду. Відзначу, що фінальні дуелі за золото відбудуться дещо пізніше. Маю на увазі куміте. Воно, власне, і куміте, і ката пройдуть уже після перерви усі золоті нагороди. Ну а до перерви будемо дивитися бронзові дуелі, де насправді чимало наших спортсменів, тож з нетерпінням чекаємо на вихід на татамі українців. Відзначу, що всі українці змагаються в дисципліні куміте.
Отже, ще одне індивідуальне ката в нас завершилося, в якому Мото Казумаса здобув таки перемогу над своїм американським опонентом. Відповідно, саме він здобув бронзову нагороду. Вітаємо японця з цим. Ну і, власне, після дезінфекційних робіт будемо переходити до куміте. Друзі, я раджу вам записатися смаколиками, адже невдовзі буде дуже цікаво. Будемо вболівати за наших українців. Взагалі, користуючись нагодою, я би хотів відзначити, що на цьому етапі прем'єр-ліги вони, ну, як ніколи вдало потішили своїх вболівальників. Видно, що в той час, як хтось тішиться воскресінню Ісуса Христа, хтось дуже хоче потішити українців своїми перемогами. І ми віримо в те, що саме сьогодні, у день фінальних змагань, наші